Тут доволі неплохі. Це запорізький лікар-анестезіолог Дмитро Гуць. Чоловік має досвід роботи 24 роки. Каже, понад рік тому вступив до лав Збройних сил України. Нині він військовий медик. Робота в цивільному житті і зараз дуже відрізняється, зазначає чоловік. Головне правило для лікаря, яке він напрацював під час великої війни, якомога швидше надавати всю необхідну допомогу пораненим військовослужбовцям. Ми зараз працюємо з більш важкими пораненими, не хворими, пораненими. Більш скоріше надання медичної допомоги. Це політравма, це кінцівки з пораненням грудної клітки та живота. Це все доволі часто на одному пацієнту. Таке в цивільному житті не дуже часто ми з таким сталкуємося. Всі до одного лікаря, який є у штаті підрозділу, всі виїзні. Дмитро зазначає, з колегами працюють не лише в стаціонарі, а й на виїздах. Зокрема, допомагають рятувати травмованих внаслідок обстрілів окупантами. Ми більш працюємо як лікарі швидкої допомоги. Тобто у нас є машини об'єднані як реанімаційні. І от таке бувало, що прямо з чергування знімається лікар або два з анестезійськими і виїжджають на місце події. Відмінності від цивільних. Тут дійсно графік 24/7, без всяких вихідних. І я жодного разу не чув, щоб хтось мені сказав, що я устав, я не можу. Це стосується і жінок, і чоловіків. Дмитро каже, на виїздах лікарі мають усе необхідне обладнання та медикаменти. Окрім цього, обов'язково працюють у бронежилетах та касках. Це те, чим ми відрізняємося від гражданських. Це те, чого не буває. У дівчатки є дівчатки. Каска. Вже під час великої війни лікар-анестезіолог Ілля Лаба закінчив інтернатуру, а також пройшов підготовку офіцерів запасу в Запорізькому медуніверситеті. Ми працюємо, в принципі, та взагалі з важкими пацієнтами, тому, мабуть, що половина пацієнтів, які до нас потрапляють, вони вже або під наркозом, або в них вже така затьмарена свідомість. Тому, в принципі, взаємодія пацієнт-лікар у нас там завжди по параметрам, от, щоб він дихав, щоб там серцево-судинна була в нормі. Лікарка-терапевтка Вікторія Турушина до військового госпіталю прийшла працювати з цивільної медицини. Каже, відчула, що тут її допомога більш необхідна. Я з родини лікарів, тому мене до цього підштовхувало, напевно, все життя. А вже військова медицина – виключно моє бажання. Від лікаря в будь-якій ситуації, що в цивільній, що в військовій, потреба одна, щоб він допомагав людям. А всього іншого ми вже навчилися по ходу своєї служби. Лікарі військового госпіталю зазначають, попри цілодобову роботу, намагаються весь час досконалювати навички та обмінюватися досвідом. Маргарита Галіч, Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.